14-річна Катерина потрапила до охматиту восени торік. Дівчина з Дружківки Донецької області разом із сестрою та мамою намагалися евакуюватися до безпечного місця. Та саме того дня росіяни обстріляли залізничний вокзал Краматорська. Жінка трупом на вокзалі, на скільки прикинь, діти, блядь. Гибель матери на глазах, когда она погибла на ее глазах и упала. Конечно, ей все это тяжело пережить. У самої ж дівчинки були тяжкі поранення ніг. Декілька місяців вона лікувалася в Охматдиті. І коли рани почали загоюватися, Катю виписали. Проте лікарі наголосили – потрібна тривала реабілітація. Попри те, що волонтери допомогли знайти житло у Києві, їздити до лікарні їй далеко. У нього ж нога, от, все одно осколки в одной ноге, в другой. Это, понимаете, очень сложно добираться. Но, тем не менее, мы уже платим последние деньги вот нам это, на такси и приезжаем, потому что нам хочется получать именно здесь все. Каже, якби можна було залишатися на період реабілітації в лікарні, це значно полегшило б життя. Адже умови для необхідних процедур тут є всі. Тут маєте змогу побачити, яким обладнанням саме обладнане наше відділення. Ми використовуємо сучасні методи, такі як вертикалізація наших пацієнтів, і ми використовуємо це на ранніх етапах реабілітації. В принципі, Катя вже, я б сказав би, таки на фінальній стадії, тому що основна причина, яка в нас була, вона вже, в принципі, подолана. І зараз важливо випрацювати стереотип правильної ходьби. Якщо фізично дівчина вже майже одужала, то психологічно їй досі складно. Тому з дітьми працюють ще й психологи. Катя, як себе зараз відчуваєш? Нормально. І таких, як Катя, десятки лише в Охматдиті. Наприклад, у її реабілітолога Назара було 15 пацієнтів за час Великої війни. Цей процес, він не так швидкий. Особливо там протезування. Дитині потрібно звикнути до нього, потрібен якийсь час. Ось. А знову ж таки, лікування пройшли основне, а ось цей час самої реабілітації, от він довший. І через це потрібно ліжко, потрібно місце якби для цієї дитини виділяти. Тому що це швидко не проходить, навіть не 2-3 тижні. Це місяць, 2-3. Якби відділення реабілітації працювало в стаціонарному режимі, це полегшило б процес як для дітей, так і для медиків. У лікарні є приміщення, яке може стати тимчасовою домівкою для юних пацієнтів. А ось так виглядає старий корпус, де хочуть зробити капітальний ремонт. Зараз палати порожні, бо як зауважують реабілітологи, в таких умовах пацієнтам некомфортно перебувати. Планується реконструкція цього приміщення для перебування в палаті двох людей. Це буде одна дитина та родич з нею. Тут необхідно встановити, по-перше, сучасні ліжка, обладнати це приміщення таким чином, щоб пацієнт самостійно мог у разі порушень з боку рухового апарату мог сам або з мінімальною допомогою, наприклад, сходити до туалету, помити руки. Щоб усе це зробити, потрібні кошти. Тому Охматдит розпочав співпрацювати з громадським об'єднанням «Львівський оборонний кластер». Зокрема, їхнім благодійним фондом, щоб зібрати 40 мільйонів гривень на ремонт 7 палат. Він буде уточнений згідно проєктних рішень, які розробляють під контролем нашого партнера, одну з девелоперських компаній крупних всеукраїнського рівня, які працюють. Вони зголосилися нам допомагати в контролі повністю проходження документації, пошуку підрядників відповідних на здійснення цих робіт, і закупівлю обладнання. Якщо маєте змогу стати спонсором проєкту «Діти війни» чи задонатити будь-яку суму, це можна зробити на сайті проєкту. У такий спосіб кожен може потурбуватися про маленьких українців. У лікарні наголошують, якщо вдасться швидко зібрати гроші, то вже до кінця року перші палати приймуть пацієнтів. Софія Норенко, Ганка Кудрявцева, 5 канал.